1 листопада з нагоди 95-ї річниці Західноукраїнської Народної Республіки урочистою ходою пройдуть учнівська та студентська молодь, громадські організації та всі охочі мешканці Тернополя. Формуватимуть колону на Майдані Волі о 14-й. Далі організовано рушать до Миколинецького кладовища і там відправлять поминальну панахиду. Це організовує місто з нагоди утворення ЗУНР. Тобто цього року акція відбувається більш масштабно, тобто вона буде розпочинатися в 14:00 з Майдану Волі, буде похід, запрошуємо наших людей знайти час. Це, я думаю, годину часу можна для цього знайти, щоб разом походом піти на цвинтар, помолитися, віддати належну шану історії. Того ж дня, 1 листопада о 18-й, у Катедральному соборі відбудеться богослужіння та свічковий похід, приурочений 69-й річниці від дня смерті митрополита Андрея Шептицького. На вечір вже традиційно, багато років ми робимо похід від Катедрального собору для молоді, для наших парафіян і вірних нашої церкви і гостей нашого міста до пам'ятника Андрея Шептицького, митрополита нашого, є річниця його смерті. І завжди вшановуємо таким походом. Тут буде на цьому місці буде відбуватися панахида, також буде отець доктор Віталій Козак мати доповідь коротеньку і після того обнова. Наша організація молодіжна буде мати таку духовно-мистецьку програму до з нагоди цього відзначення цієї події.